Це «Укрінформ», вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ України з 14 по 19 рік. Знаний дипломат, знаний діяч, державний, громадянський і т.д. і т.д. Будемо ми говорити про українську дипломатію, але ми почнемо безпосередньо з історії, за якою всі стежили останнім часом. Будемо говорити про польсько-українську кризу, і ми від неї відштовхнемося. І для того, щоб почати говорити, спочатку ми таку зробимо систему координат, просто окреслимо. Що було? По-перше, ми згадаємо, що Єврокомісія заявила, що не буде продовжувати обмеження на експорт сільськогосподарської продукції з України. У відповідь на це кілька країн, включаючи Польщу, вирішили запровадити одностороннє обмеження. Україна вирішила подати позов до Світової організації торгівлі та заявила, що теж готова обмежити імпорт деяких товарів з Польщі. Далі у нас, в принципі, почалося більше. Президент Польщі Анджей Дуда порівняв Україну з потопельником, який може затягнути свого рятівника, тобто Україну, на дно. А Володимир Зеленський з трибуни Генасамблеї ООН розкритикував когось, ми точно не знаємо, говорив про політичний театр і про допомогу у підготовці сцени для московського актора. Потім з боку Польщі почали звучати неприємні для України заяви про припинення допомоги біженцям, припинення постачання зброї та блокування вступу України до ЄС. Там, правда, були різного роду уточнення, ми про них згадаємо. І одна з останніх заяв Дуди – рішення польського уряду про заборону імпорту українського збіжжя на польський ринок є правильним, але потрібно збільшувати транзит українського зерна на ринки третіх країн через територію Польщі. Я от хочу вас запитати, що це було? «Укрінформ» вітаю, за дружній тролінг на початку дякую. Запитання прекрасне. Ми вже декілька місяців мали щось таке, що я б назвав сплеском емоцій з поляками. Не політичних, але таких навколополітичних. Є фундаментальна різниця між політичними і навколополітичними емоціями. Поясніть. Ну, коли хтось фіксує свою позицію і діє послідовно, це вже політичні емоції, як ми маємо зараз реальність. А коли з цим граються, граються з власним електоратом, граються зі своїми емоціями, то це насправді навколо політично. В англійській є таке класичне розрізняння між політикою і політикою. Там є політика в сенсі policy і політика в сенсі politics. От politics – це там всі ці нескінченні рухи, розводи і так далі. Вибачте за сленг, а policy – це все ж таки те, що є сталим, що має стратегічні пріоритети. Ми на сьогодні закопуємось в цю, я б її назвав, нору емоційну. І створили не емоційну, а політичну кризу. І вже складно розібрати, хто за що, хто говорив, хто що не говорив. Ви тут, в принципі, послідовність означили, вона насправді набагато більша. А тепер повернемося до моменту початковому, називаємо моментом нуль. Тобто ми під час війни починаємо постачати на Європу, ну і відповідно транзитом зерно. Звичайно, хтось починає купувати його в Польщі. Які ці були зділки, за якими правилами, це окрема історія, на яку теж потрібно подивитися. Не просто так поляки зараз почали качати історію, що тут якісь там підступні в лапках українські олігархи почали щось продавати. Але тим не менше, пам'ятаєте, що казав тоді міністр сільського господарства Польщі? Він казав своїм фермерам, та ні, поки що не продавайте зерно. Оскільки ціна зросте, що роблять фермери? Фермери завжди орієнтуються на державну підтримку і на пораду. Тобто все сільське господарство в Європейському Союзі дотаційне. Це насправді модель, яка функціонує. І поляки б мали сказати, бачите,
зерно йде на наш внутрішній ринок. У нас є загрози, ми оцінюємо ризики. Тоді, якщо є ризики, давайте домовлятися з нашими українськими друзями про якісь заходи. Це може бути тимчасове ліцензування, це може бути тимчасово добровільне обмеження. Спільний моніторинг того, що зерно йде чітко і контрольовано на експорт, відповідно транзитом. А коли потім почали наші колони відслідковувати і ганяти з поліцейськими польськими машинами, от у мене це викликає відвертий, я так скажу, сум, але насправді інше слово застосовувати не буду. Так що поляки проспали цю історію. Це хто, перша історія. Хто винен, що робити? Єврокомісія теж проспала цю історію, оскільки Єврокомісія намагалася пропетляти і сказати, а може ми якось вийдемо з цієї історії. Єврокомісія відмінила обмеження, класно зробила, але потім хто відповідає за торгівлю в Європейському Союзі? Власне, не поляки, а Єврокомісія. Так побудований спільний ринок, в якому ми з вами за декілька років будемо. Чим швидше, тим краще. Ми теж винуваті, але я вважаю, що менше. Оскільки під час війни, 22-й рік, ми що, маємо відслідковувати потоки на Польщу, тому значна частина польських дій і емоцій на початкових етапах була пов'язана з тим, щоб якось зняти себе провину, сказати, а все буде нормально, комісія і так далі. Що ми мали б зробити з самого початку? Зібратися. Не на трьох, а Єврокомісія, наші друзі центральноєвропейські, це ж не тільки про Польщу, ми з вами про Польщу, а Словаччина ні. Ну, про Словаччину ми там трошки пізніше говоримо. Можемо теж поговорити, так. Польща зараз просто всіх на слуху, тому що багато, власне, і поляки це комунікують. Ну, але те, що словаки це не комунікують, от у мене це насправді викликає багато питань і насторожує. Про це одну хвилину потім поговоримо. А тепер зібратися, центральноєвропейські країни, комісія, ми, зрозуміти, як працює моніторинг, як працює, можливо, тимчасове ліцензування. Це непроста історія, але тим не менше. Що в результаті у нас є? Спочатку це емоції, потім фермери, яких почали накручувати, вийшли на дороги і на кордон. Але в кінці кінців, коли поляки, і це зрозуміло, у них ще й вибори, що теж частково пояснює багато що, почали піднімати ставки, ну, ще й відповідно з трибуни ООН Володимир Зеленський з одного боку почав говорити про цю ситуацію, а з іншого згадав російський слід. І неважливо, як він його згадав, важливо, як його зрозуміли поляки. Я насправді думаю, що Володимир Зеленський мав дещо абсолютно інше в тому, що він казав з трибуни ООН. Але, слухайте, Росія брала участь у всіх розділах Польщі. Подивіться на історію з 18 століття. Це не просто токсична тема, це тема, яка сидить в серці, на підсвідомості кожного поляка. І оце був момент, коли вся ця ситуація, яка була насправді емоційною грою, десь справжньою, десь щирою, десь ні, вона як джин з пляшки повилітала. Я розмовляв з своїми польськими друзями, а я в міжнародних відносинах, скільки там, плюс-мінус там, 30 чимось років. У мене вони є і в правлячій партії, і в ПІСі, вони у мене є і в опозиції, і там. Звичайно, серед експертних кіл, вони кажуть, ну слухай, Павло, ну в цій ситуації все, що завгодно, можемо говорити. Але Польща – це єдина, я підкреслюю, єдина центральноєвропейська країна, де проросійських настроїв ніколи не було. Є ще одна Румунія, але там іноді вони з'являються. От назвіть мені ще хоч одну центральноєвропейську країну, де ніколи, в принципі, як казав один російський поет, бюсти якого зараз ми успішно демонтуємо, от Руссю там ніколи не пахло. А коли пахло, це була окупація. Тому полякам натякнути, що їх дії якось пов'язані з Росією, це зірвало у них дах. Причому зірвало, незважаючи від політичних партій, там, рухів,
бізнеса, кого завгодно. І як ви бачите, ми знизили рівень наших емоцій, і це класно. Як ви бачили, за лаштунками попрацювали наші друзі, зокрема американці, і попрацювали дуже швидко і дуже ефективно. За це їм респект і подяка. Тиснемо руку. Надія знову на американців. Ну, не зовсім. Я взагалі вважаю, що сподіватися потрібно власне на себе. Але американці нам в цій історії реально допомогли. Поляки теж знизили рівень емоцій, почали, як ви бачите, говорити про транзит, звичайно. Що мене дуже і дуже тривожить, це не емоційні висловлювання прем'єра Моровецького чи міністра оборони Блащика, у них там, крім виборів, ви ж прекрасно розумієте, вони воюють за спадщину Качинського. Той скоро буде як начальник панства, ну так його називають, відходити. Хто його наслідуватиме, велике-велике питання на сьогодні. Мене тривожить те, що пише, наприклад, як офіційну позицію в своєму твіттері міністр закордонних справ Збігнєв Рау, якого я багато років знаю як дуже і дуже помірковану людину. Ну, професор, така людина, яка має свій горизонт, має розуміння подій. І я бачу, що твіт, який він написав, він правився і коригувався багато-багато разів. Там кожне слово виверено. І він пише, що наша політика образлива саме з посиланням на цей натяк про російський слід. Тепер у поляків з'явився прекрасний привід казати, так ні, ну це ж не про нас взагалі, та яка провина, так от тут же кажуть, нас порівнюють з Росією. І це насправді заходить не тільки на польський політикум. Тому моя порада дуже проста. По-перше, під час війни старозавітна логіка, якою керується там Ізраїль, якою керується багато хто інший, вона має для нас бути номер один, домінувати. Старозавітна логіка дуже проста. Ворог мого ворога, мій друг. У нас з'явився унікальний шанс перезавантажити всі наші нескінченні психологічні, історичні, ментальні проблеми з поляками. Якщо ми зараз цей час і цей шанс зруйнуємо і змарнуємо, окей, буде хреново. Те, що ви зараз говорите, це ж насправді передбачає якусь політику, в тому числі взаємних поступок. А ми наскільки, ну, тому що у нас є багато в історії спільних речей, про які ми можемо поговорити з поляками. Можемо зараз годину на дві поговорити. Чому воно так от у нас було, а не докомуніковано? Тому що переважно інформаційний простір формувався поляками і іншими топ-чиновниками. І наскільки ми зараз, обидві країни, готові до такої політики взаємних поступок, прощення, дискусій, діалогів? А я б почав з вияву взаємної поваги. Як її розуміють поляки і як її розуміємо ми. А мені здається, що з повагою зараз у нас все окей, ну, на якомусь певному етапі було. А я б казав про повагу публічну. З непублічною у нас дійсно окей. Те, що ви кажете, це довіра. І довіра між нами є. От з довірою у нас все нормально. Ну, це я відчуваю по своїх контактах. А я кажу про публічну повагу. Знову таки, ми падаємо тоді в комунікацію, за великим рахунком, в фіксації наших публічних позицій. Але це більше, ніж комунікація. Коли політики щось говорять, це вже не комунікація, це вже позиція. Коли польський прем'єр виходить і каже, ну от тут ми начебто зупиняємо постачання зброї Україні, це вже не комунікація, це набагато більше. І я вважаю, що це вияв неповаги. Вияв неповаги не тільки там до України, там, до українського керівництва, до всіх українців, власне, до всієї коаліції, а це ж коаліція західна. І американці це швидко зрозуміли. До речі, в Брюсселі це швидко зрозуміли. І полякам начебто на пальцях все пояснили. Тому те, про що я кажу, потрібно зняти емоційний рівень спочатку. Потім зібратися, спокійно поговорити.
Як це розрулити? Розрулити це можна. Зі словаками вон говоримо про тимчасове ліцензування. Можливо, можливо. З поляками це складніше, але також можливо. Єврокомісія також там має включитися, а не дивитися з Брюсселя там, от так от, на якійсь відстані. І далі просто зрозуміти, які у нас ставки. А ми на сьогодні один одному потрібні реально як ніколи. Питання таке, зерно в даному випадку, це був тригер чи це мета? Це і те інше. Ви ж прекрасно розумієте. З одного боку, питання зерна, яким чином воно Польщу зачіпає? Через фермерів. Фермерів декілька десятків тисяч, але у них є родини, у них є друзі. І як тільки починається слово «Україна» в негативному контексті, це заходить на якусь частину польського суспільства, в якої, і хай на мене ображаються дехто там з моїх польських друзів, особливо з ПІСу, є певний, я його називаю, демократичний расизм по відношенню до українців. От вони вважають українці начебто хороші, і начебто тепер з нами, і будуть з нами, там, в ЄС і в НАТО, але все одно от, мають дивитися на нас. І думати, і слідувати нашим класним парадам, оскільки ми тут вже в ЄС і в НАТО, і поведемо їх за руку. А поведемо за руку – це яслі працює, дитячий садок – ну ще працює, в школі вже ні, а далі, а ми вже зі школи відходимо, як ви бачите, навіть з нашою відносно молодою демократією, і нашою відносно молодою за мірками європейськими країною. Тому це глибше, ніж просто тригер. Це серйозне питання, яке вийшло за рамки звичайної емоційної кризи. З ним можна впоратись, його можна розрулити. Вибори пройдуть, багато хто каже, та ладно, ну там все якось, але ж так все просто не буде. І ми ж також розуміємо, що переговори про вступ ЄС з польськими темами, я маю на увазі не тільки сільське господарство, а транспорт, а дозволи, а можливість нам працювати на території Польщі. Насправді, якщо подивитися, ми, я маю на увазі українці, значною мірою врятували польську економіку. Оскільки всі робочі місця, які були не заповнені в нижньому і середньому сегментах польської економіки, майже заповнювалися завдяки українцям. Подивіться на статистику. До цього поляки, незважаючи на кількість українців, які там були, вони все одно завозили когось з африканських країн. А бачите, як зараз в Польщі розкручується так звана візова афера. Коли в польських консулатах видавали за гроші візи в Польщу, ну там довели там 200 чимось, когось там заарештували трьох людей, когось просто звинувачують, але історія почала накручуватись. Пару днів тому Олаф Шольц, німецький канцлер, вийшов на заході в Нюрнберзі і каже, так у нас же ж наскільки зріс потік з Польщі. Порахував і каже, так він зріс на 74%, а як це може бути? І там вже почали серйозно запитувати, а чи не запровадити нам якісь додаткові заходи контролю. Ну, відносини цього польського уряду з Німеччиною, вони взагалі не ідеальні. Як ви знаєте, поляки примудрилися аж 3 жовтня колись, в день німецького національного свята, запустити їм дипломатичну ноту з вимогою додаткових репарацій. Ну, я тут цей список через кому можу там ще хвилин на 10. Але, тим не менше, ця вся ситуація накручується. І нам зараз з поляками ця емоційна накрутка точно не потрібна. Що я хочу сказати, що у нас буде непроста історія. Я не кажу, що вона буде погана. Це фундаментальна різниця. Але вона буде непроста під час вступу до ЄС. У нас будуть непрості дискусії і непрості спроби поляків вплинути на ЄСівську позицію і ставити нам палиці в колеса. Палиці в колеса не в сенсі, а в сенсі висування вимог, які будуть дуже для нас складні і їх буде непросто обговорювати. А другий момент, ну ми ж прекрасно розуміємо, що вся ця історія
вона вплине на подальші дискусії про ментальну, історичну спадщину. І це ж тільки початок. Так що початок. Я тут багато слів сказав, але це ж не значить, що все пропало. Але як американці іноді жартують, Х'юстон у нас проблема. Да, міжвоєнна Польща теж була цікавою країною. З 24 лютого ЄС виступав більш-менш єдиним фронтом на боці України, ну, за винятком Угорщини. Ну, Угорщина – це взагалі окрема реальність. Да, і Польща зараз – це от перша ластівка, чи це особливо перед тим, як ви сказали, нашого руху до Європейського Союзу, що це поодинокий випадок буде? Ні, не буде. Я тривожуся, що Центральна Європа може зрушуватися в бік більших не проросійських, але тим не менше обережних позицій щодо України. За 10 днів, та менше ніж за 10 днів, от прямо зараз, вибори в Словаччині. Там є великий шанс, що до влади прийде інша коаліція, чи це буде Роберт Фіце, колишній прем'єр, чи це буде хтось інший. Але я вам, до речі, скажу, що опитування, які є в Центральній Європі, вони ж показують, що зовсім не Угорщина найбільш проросійська країна. Ви це знаєте, напевно. Угорщина на третьому місці. Але попереду там Словаччина і Болгарія. Якщо подивитись, і це стабільно протягом багатьох років. Ми просто рефлексуємо на заяви політичного керівництва, а не на настрої суспільства тут. Орбан продасть. Орбан, звичайно, не Путін, але він угорському суспільству майже все продасть. У них своя система, вона... Це не зовсім демократія, не зовсім автократія. То я би її назвав все під контролем. Це не є класична європейська система, де... Стала демократія, поєднується з верховенством права. Якщо Орбан захоче, він пояснить своїм виборцям, що все прекрасно. Якщо захоче, пояснить, що все погано. А от в Словаччині і в Болгарії ситуація інша. Там є проросійські протести, там вони свідомо підтримуються. Росії, там є люди, які на цьому мають свої зиски, і політичні, і не тільки політичні. Тому в Словаччині це може бути складніша ситуація з болгарами. І врешті-решт, я, до речі, маю в поляках впевненість. Коли поляків порівнюють з Орбаном, я вважаю, що це дві абсолютно різних моделі. Дуже некоректно це. Порівняння? Да. Ну, слава Богу, що ви це розумієте, але багато українців каже, от зустрічають мене десь на вулиці, кажуть, Павло, от невже... Поляки стануть такими, як Орбан. Я кажу, ну слухайте, ну це абсолютно інша ментальність, інша реальність. Те, що вони там мутять у себе там незрозумілими законами, порушуючи європейські принципи верховенства права, все одно в Польщі вони можуть дійти до певного рівня, але далі ні. Польща не може. Польща живе свободою. Ну не так, як ми, українці. У нас все ж таки це там козацтво, але в Польщі теж це там шляхта, багато речей. Воно, звичайно, не демократичні свободи. Але в Польщі король завжди був суто декоративним персонажем. Так ми в тому числі його і вибирали. Допомогли. Слухайте, Острозький чи Чарторийський. Ну слухайте, ми. Без наших голосів нічого не було. І ми в цьому брали участь. І, власне, цих королів також і вибирали. Але це будуть вибори, власне. От це не були демократичні вибори, але це були вибори. Ну, тут питання в тому, от, повертаючись, що це, якщо це не перша, тобто перша ластівка і будуть ще, питання в тому, що чи не може це повалитися. Там ще у нас десь американські вибори, там маячить ще на обрії. Ну, ви хочете взяти більшу перспективу, ну там все насправді складніше. Перед американськими виборами у нас ще будуть європейські вибори. І там все зовсім не так просто. Як приклад наведу, вже не буду там детально по країнах ходити, Німеччина. Ну от зараз там будуть земельні вибори. Ну, Баварія, Хессен більш-менш. Але в східних землях, щонайменше в трьох з них, права партія, я не кажу право радикальне, але вони праві-праві.
альтернатива для Німеччини, вона має більше 30%. І це загроза для функціонування німецької демократії. Я скажу чому. Якщо вони зайдуть, маючи 35-38%, то будь-яка коаліція там, на земельному рівні, можлива, тільки зібравши всіх проти них. А це означає, що демократія працює не заради чогось, а проти чогось. Ну, свобода ж, ви знаєте, вони завжди є проти чогось і заради чогось. І тоді вся німецька демократична модель, вона набуває абсолютно інших рис. Що буде в інших країнах, теж непроста історія, вже є непрості дискусії там стосовно фінансування. Ну, для нас, слава Богу, там 50 мільярдів, окей, все працює, але для фонду безпекового теж є там, то Орбан щось скаже, то інші щось скажуть. Тобто, насправді, дуже і дуже непроста історія. А от в американських виборах багато хто до кінця не розуміє, в чому виклики. І виклики не в тому, що прийде Трамп, не прийде. У нас завжди питають, так Трамп чи не Трамп. А проблема в тому, що як пару днів, коли там розійшлася інформація, Десантіс, от проти один з також кандидатів на президентські вибори, від республіканських, є такі, та я на всякий випадок скажу. Не всі ж у нас американського політику зранку і ввечері відслідковують. Так він каже, та ні, я проти членства України в НАТО, не тому, що я проти України, а проти того, щоб брати якісь додаткові зобов'язання. Це складно, це ризиковано. Але якщо ви порівняєте Трамп плюс Десантіс плюс Ровесмамі, це третій кандидат, який теж проти додаткової допомоги і навіть проти сучасного рівня і членства в НАТО. В різних опитуваннях вони там коливаються, але всі разом, і це шкільна математика, вони набирають 80%. 80% республіканців. Серед республіканців. І це означає, що серед республіканців, якби вони там не були антиросійськими, за всіма опитуваннями, 4-5% республіканців, вони якось позитивно ставляться до Росії. Але ця антиросійськість не переходить в проукраїнськість. Тобто тут немає такого або зрада, або перемога, як ми живемо в цій там ментальності такі. Да? Все дуже просто. А от вони живуть за іншим принципом. І для багатьох американців, якщо вони не в великих містах, насправді так, Україна важлива, вони там щось чули. Але коли ти під'їжджаєш заправитися і бачиш, що галон бензину на 20 центів більше, а у тебе там, відповідно, як у фермера, скільки там, 5 чи 6 літрів, і скільки там воно споживає, то це для тебе ключове питання. Або іпотека, або злочинність, або там кордон з Мексикою. І це для нас не те, що фундаментальна проблема, це для нас зовсім інша ситуація. Ми маємо достукатись до цих людей, знайти інші аргументи. Наші емоційні аргументи на них не працюють. Наші аргументи стосовно того, що якщо нам не поможете, то буде всім гірше, також не працюють, оскільки вони десь мешкаючи там в Вісконсіні, я вже не знаю, там в Монтані, вони бачать світ абсолютно по-іншому. І в Штатах своя є політика, яка дуже поляризована, яка дуже непроста, яка насправді розвивається за своєю логікою. І в якийсь момент Європа зрозуміє, зараз вона в процесі, вона ще не зрозуміла, але зрозуміє, що вона має взяти набагато більше відповідальність за Україну. І вступ України до ЄС – це насправді є політична історія в тому числі. Це не про те, щоб ставити нескінченні галочки про акти європейського законодавства, які ми там впровадили спочатку через закони, а потім через реалізацію в Україні. Це про те, що для Путіна, що НАТО, що ЄС, це одне і те ж наше членство, оскільки для нього це втрата України в абсолютно інший західний простір,
Чого він не може собі уявити, як там Качинський начальник панства в Польщі, так він просто начальник. Він навіть не панство, нічого, просто начальник. І от так, до речі, іноді називають. І цей начальник думає, що українці, вони просто неправильні русські. І ніхто його не переконає, оскільки він намалював собі таку місію. А це означає, що він буде зараз качати і допомагати Трампу прийти до влади. І як це він буде робити? Ну, на жаль, для спецоперації в Росії креативності вистачає. І ресурсів теж. Про те, як достукатися. Нашу дипломатію багато в чому називали хуліганською, тому що ми спілкувалися не з політиками, не з дипломатами, а з електоратами. Ми були дуже чесними в оцінках, дуже чесними в висловлюваннях, дуже образними. І є таке враження, що вона принесла дуже багато користі, така хуліганська дипломатія. Але останні ці події, ми говоримо і про саміт в Вільнюсі, і про Польщу, про все, кажуть нібито про те, що вона вже працює не так ефективно. Чи потрібно це міняти? Звичайно. Вона була класною. Вона, знову таки, зірвала багатьом мозок на Заході. На не Заході, на жаль, ні, оскільки там таке не заходить. І з не Заходом нам потрібно довго і дуже наполегливо працювати. За Заходом це ви говорите про Китай, Індію. Я говорю також про Латинську Америку, говорю про частину Африки. Все одно, якщо ми не отримуємо підтримку не Заходу, ми багато речей не проголосуємо. Наприклад, механізм покарання Росії виглядатиме зовсім по-іншому. Якщо він буде просто західний, ми з ним будемо мати дуже-дуже багато проблем і багато клопоту. Якщо він буде спільний, західний і незахідний, це буде зовсім інша історія. А якщо це визначення відповідальності, то це прямо проєктується і на репарації, і на засудження, і на багато інших речей. Тому я вважаю, що це була класна історія протягом 22-го року. Ми вийшли за рамки того, що в сучасній політиці вважалося, ну, умовно, політкоректним. Вона і так, як болото, ця політика. Ми тут покидали каміння. Іноді вдало, іноді менш вдало, але тим не менше це спрацювало. Навесні цього року ця логіка почала менше сприйматися. І імунітет не напрацювався? Частково імунітет, маєте рацію. Частково почала заходити втома. Втома не в тому, що там менше симпатії до України, а просто психологічно, тобто призвичайні. Ну, іде. Логічно. Ну, там, українці ж бояться. Ми молодці, там, молодці. Ну, класно, молодці. Ми їм зброю постачаємо. Ну і все. Тобто вони взимку не замерзли, ну, класно, теж молодці. Оця історія, насправді, всіх дуже спочатку заспокоїла, потім почалися реальні елементи призвичайні, потім втома почала заходити. А ще дуже важливо, що вони ж дивляться на мапу, у них проблем достатньо. Вони дивляться на мапу Африки і не знають, де там ще переворот, завтра, післязавтра. А що там Кім Чен Ын там поїхав до Путіна? А що там навколо тут Карабаха під час Генасамблеї? А що взагалі там навколо Індії відбувається? Побудуємо ми там противагу Китаю чи не? Тобто там є і геополітика, є і сучасні яка речі. І не Індія. Яка? Ні, вона завжди була ще й Бхара там. Якщо ви почитаєте Конституцію індуську, так написано. Індія, яка є Бхара. Це просто ми цього не застосовували. Тобто це друге. Третє – це проблема з фінансуванням, це зміна політичного ландшафту. Тобто можна тут накидати на пальцях, там, загинати. Проблема тільки в тому, що в питаннях безпеки, не тільки грошей, а в питаннях безпеки, Захід дуже і дуже цинічен і раціонален. Цинічен в своєму сенсі. Ми ж теж там про те, що Україна понад усе. І коли ми говоримо про питання моделі безпеки для України,
про НАТО. Тобто ми можемо там казати, а от давайте захистіть нас, а ми захистимо вас, оскільки ми захищаємо Захід та ваші цінності. От така логіка не заходить. Оскільки вони бачать ризики, ситуацію, можливу ескалацію. Цінності нема? Ні, цінності є, але цінності – це одне з питань. Вони вважають, що цінності, щоб захищати, потрібно підтримувати існування Заходу як такого. Оскільки якщо Заходу не буде або він посиплеться, то і цінності не буде. От дуже просте питання. Зараз нафта, я ось сьогодні зранку дивився, $95 за барель. Іде вгору. 60, пам'ятаєте, коли сімка встановила? 60 за барель, якщо більше, то ніякої страховки, ніяких танків і Росія до побачення. Зараз все йде більше $60 і всі на це заплющують очі. А чому? Оскільки інфляція, та і подивіться, дискусії в Європі чи в Штатах. Та хтось каже, та Україна, Україна, але скільки коштує у нас бензин, скільки у нас іпотека? І це питання номер один для 90% американців. Повертаючись, як має змінитися або відкоригуватися наша дипломатія? А це не про дипломатію, це не є в класичному сенсі дипломатія. Поговоримо тоді про державну політику або про те, як ми комунікуємо, що ми говоримо. Що ми говоримо країнам, які за цінності, або що ми говоримо країнам, які за рацію? Перше, ми маємо показати на пальцях і американцям, і європейцям те, що почав озвучувати Маккарті. Він сказав, перше, підзвітність, але з цим якось впораємось. А друге, стратегія. Де стратегія перемоги? І наша стратегія перемоги – воювати, поки не переможемо, там не зайде. Оскільки у нас фундаментальне різне бачення перемоги з нашими друзями. Ніхто не бачить, де наш екзит, да, в цій історії? Вони хочуть бачити стратегію, яка А. має шанс на успіх, як вони оцінюють. Б. обмежена в часі і в грошах. Це не значить, що вони припинять там допомагати наступного року, через наступного, ні. Але вони хочуть зрозуміти, як її обмежити в часі і грошах. У них є своя травма В'єтнама або Афганістана. І третє, вони хочуть зрозуміти, що навколо цієї стратегії можуть об'єднатися всі західні країни. А це хіба не утопічна річ, от сказати, що от у нас є план вийти до кордонів 91-го року станом на березень 24-го? Ні, мова йде зовсім не про це. Стратегію, яку хочуть подивитися республіканці, вона про інше. Вони кажуть, а скільки вам потрібно і чого, і для виконання яких цілей? Якщо ви їх не досягнете в якийсь момент, яка далі ваша стратегія? Ну от ми ж не можемо сказати, що от тоді ми подивимось на якісь інші варіанти. А вони хочуть бачити абсолютно зрозумілу стратегію, причому не на місяць, не на два. Вони її хочуть бачити мінімум до кінця наступного року. І одним з головних елементів візиту Зеленського до Штатів, там, крім всіх там правильних речей, про які ми почули, це ж все ж таки була спроба скоординувати стратегію до президентських виборів на приблизно на рік. Що хочуть американці? Що можуть американці? Чи можуть вони підняти ставки в постачанні зброї? Чи можуть вони щось зробити швидше по дальнобійній зброї, по збільшенню кількості, по літаках, по їх адаптації під ракетні системи, під логістику, під інші речі? А чи можуть вони фінансово там нам допомогти пройти цей період, оскільки зараз майже 60%, ну там 58% бюджету нашого – це допомога наших союзників, за що ми, звісно, дуже-дуже вдячні. Але наші союзники кажуть, так, вона буде на наступного, а що далі? І у них теж свої непрості дискусії. Ну і ми маємо зрозуміти, що ми вибираємо не тільки серед кращих варіантів, а якщо Трамп, а якщо не Трамп, а якщо європейські вибори в ЄС приведуть зовсім іншу коаліцію, вона не буде для нас погана, але чи буде вона для нас кращою? От зараз, ну погодьтеся, в справі надання нам європейської перспективи
все ж таки роль особистості була важлива. От особистість президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка реально це лобіювала. Я це просто знаю там з своїх там джерел в Парижі, там, в Берліні. Вона в це вклалася. І це, якщо хочете, частина її політичної там спадщини, ну, в таку, і особистої також. Але це означає, що багато хто в майбутньому поставить питання, а скільки ще? А давайте заморозимось. І такі голоси лунають. Причому з боку наших друзів. Які наші дії які? Наші дії дуже зрозумілі. Ми маємо хоча б не публічно проговорити з ними можливі варіанти. Що ми можемо досягти? Як? Що нам для цього потрібно? Якщо ні, то де ми залишаємось? Для нас принциповим питанням є майбутня модель безпеки. Я взагалі вважаю, що для України це питання номер один. І зараз в Штатах вони дуже розділені і бояться стосовно того, чи підняти ставки з запрошенням в НАТО, чи зробити нас там такого дикобразика. Але зробити з нас дикобразика – це, по-перше, фундаментальна загроза для взагалі будь-якої стабільної конструкції, а по-друге, це фундаментальна проблема для вступу до ЄС. Нам вже прекрасно зрозуміло, що якщо нема безпеки, нема інвестицій ні внутрішніх, ні зовнішніх, але ще гірше, в ЄС вже багато починається хапань за серце, а як Україна буде змобілізованою, воєнізованою, націоналістичною, а що ми тоді будемо з нею робити? Ми кажемо, Україна може стати другим Ізраїлем. А хтось там в Парижі каже, та і ви що? Як же ми будемо другий Ізраїль до такого розміру приймати в Європейський Союз? А що це означає для політики Європейського Союзу? І як взагалі нам менеджити це? І це абсолютно серйозна, просто не публічна дискусія. А нам потрібно на цьому фоні просто показати, які у нас є військові опції, які у нас є фінансові опції, де нам критично потрібно підняти ставки. Якщо ви не можете підняти ставки, давайте піднімати ставки по-іншому. Я свідомо не хочу тут, там, оскільки це публічна історія, якісь більш серйозні речі казати, але це серйозна, не публічна дискусія. І багато що ми зараз будемо обговорювати з нашими друзями не публічно, хоча б як би Україна і українці не хотіли почути, а що і як відбувається. І ви бачите, що дуже багато різних раундів консультацій, китайці там зависають, де тільки не зависають, то з американцями зустрілися, то головний по міжнародних питаннях Ван І аж на 4 дні десантувався в Москві. Я взагалі не пам'ятаю, от я вони теж знаю там з часу, коли я був міністром, щоб він на 4 дні кудись їздив. Про що можна 4 дні говорити? Ну, приїхав в Москву, ну, з Путіним поговорив, ну, там, з кимось ще, ну, з Лавровим там щось там поїв. А, ну, що далі, да? Але тим не менше ведуться дуже непрості консультації, в тому числі і навколо нас. Це не значить, що через нашу голову, але в будь-якому разі без нашої участі. Ну, да, була інформація, що Великобританія ці півтора роки мала якісь всі консультації з росіянами. Всі розмовляють. Тобто питання в тому, щоб це не було не просто за нашою спиною, домовленості не було, хай розмовляють. Якщо вони розмовляють за погодженою стратегією з нами, нема питань. А от якщо ні, тоді виникає велика-велика проблема. Окей. Єврокомісія почала підготовку звіту, де зробить висновок, чи треба починати переговори України про вступ України до ЄС. Цей звіт буде поставлений в другій половині жовтня. Чого чекати? Позитивного висновку. Ну, що таке позитивний висновок? Почати переговори. Окей, і це означає, що нам видадуть цей таймінг вступу? Ні, це зовсім не це означає. А що це означає? Це означає, що почнеться підготовка. Що таке переговори? Це 35 великих розділів, глав, по яких ведуться переговори. Нам потрібно ще сформувати позицію. От уявіть собі, ми починаємо переговори там, ну, в грудні, в січні. Ви ж розумієте, що для людей це звучить максимально неконкретно. Чому неконкретно? От подивіться на енергетику навколо. Це конкретно для людей? Конкретно.
А нам потрібно з Європейським Союзом погодити, а яким чином наша енергетична модель виглядатиме за 15-20 років? Ми можемо зараз це сформулювати? Нам потрібна позиція. У нас є стратегія ухвалена урядом. У нас стратегії ці ухвалювалися багато разів, і вони, по-моєму, забувалися. Причому, по-моєму, відповідно до директив ЄС, але таке. Ні, ну відповідно до директив ЄС, це навіть не смішно звучить. Це, як казала Леся, щоб не плакати, я сміялася. І насправді це навіть не про це. Тобто переговори з ЄС будуть, це важливий політичний сигнал. Для того, щоб реально рухатись, не тільки ми маємо перезавантажитись, а і ЄС має перезавантажитись. У мене людське питання. От вступ до ЄС – це бюрократичне рішення чи все-таки політично-ситуативне? Політичне. Тобто це означає, що в принципі всім, ну типу, от всі ці тонни паперів, вимог і всього іншого, воно важливо, але має все одно, вони зберуться і скажуть, що окей, ми готові проголосувати. Ні. Це означає, що тонни паперу потрібно виконати. Будуть, звичайно, певні виключення, перенесення, будуть навіть компроміси. Але одночасно Європейський Союз поки що не знає, як нас прийняти. Для цього Європейському Союзу самому потрібно перезавантажитись. І є фундаментальна загроза, яка мені дуже не подобається. І якщо ви подивитесь сьогоднішні дискусії в ЄС, вони кажуть, ні, ну ми ж тут не можемо мати один і той же ЄС для всіх. Ну, чим краще ти, тим більше там... А ми читали це в Орвелла колись. От я ж про те. І останні всі їх розмови, вони звучать так. Ну, спочатку ти рухаєшся вперед, ти там кандидат. Потім там буде так зване асоційоване членство, хоча такого юридично немає. І це означає, ти стаєш фактично частиною спільного ринку. Але не частиною ЄС. Тобто ми виконуємо вимоги і користуємось зисками зі спільного ринку, але нічого не співвизначаємо, не політик і не приймаємо рішення. І тільки потім, коли ми дотягуємося цього, ми йдемо в нормальний ЄС, в нормальний і в лапках, і в прямому сенсі, а потім ми йдемо в такий глибокий ядро ЄС, який буде і надалі свою інтеграцію поглиблювати. І це історія про те, що для нас буде, як би це сказати, от заходиш кудись в квартиру, і там такий коридорчик. Коридорчик теж непогано, але в коридорчику все ж таки тільки те, що в коридорчику. І це серйозна дискусія в ЄС. Ми маємо їм на пальцях пояснити, що ми хочемо все ж таки повноцінну історію, і ми на це заслужили. Заслужили не тільки там тим, що зараз відбувається, а заслужили тим, що геополітично, інакше вони ніколи не стануть гравцем. Проблема тільки в тому, що значна частина Європи не готова стати геополітичним гравцем. А прийняття України – це буде геополітична війна з сьогоднішньою Росією. Чи готова Європа воювати? Моя відповідь, що поки що ні. Чи ви поділяєте думку, що єдина причина, чому ми наступили досі до ЄС – це Росія? Ні, абсолютно не поділяю. Це одна з ключових причин. Але друга причина – це ми. Те, що у нас відбувається, і те, що ми далеко не ідеальні, оскільки ми за 30 років не позбулися пострадянських. Ми з... Nobody is perfect. Ну, хтось більш perfect, а хтось менш perfect. І багато хто тільки зараз погодився на Україну в Європейському Союзі, оскільки просто подивився на українців. А дивлячись на... Насправді... Якщо бути зовсім чесним, рішення, яке прийнято, це рішення буде прийнято по відношенню до українців. Що українці мають бути в Європейському Союзі, а от країну потрібно дотягувати і тягнути за ворот, і перезавантажувати. І це прекрасно зрозуміло Європейському Союзу, і прекрасно зрозуміло нашим американським друзям. Ми не і це ж така ж сама історія про НАТО. От про НАТО я хотів запитати, інше утворення. Вкрай важливо для нас НАТО. Які у нас перспективи?
У нас нормальні перспективи, ми будемо членом НАТО. На жаль, не завтра. А раніше, ніж членом ЄС? Я думаю, що раніше, але не завтра. У нас непрості перспективи по Вашингтонському саміту. Я, скоріше, по Вашингтонському саміту песимістичний, хоча зараз там бояться різні точки зору, в тому числі всередині американської адміністрації. Але я абсолютно вірю, що в найближчі роки ми отримаємо НАТО. Ніяких інших варіантів немає. Скільки б оці декабразики або... Ну, немає. Немає ніяких розумних рішень стосовно там військових зобов'язань. Тобто все це провисає. Вони є прихильником якихось половинчастих компромісів? А вони не спрацюють, вони вибухнуть. І все більше це зрозуміло. Всім здається, що це хороший, наскільки я розумію англосакську, вибачте, дипломатію, вони завжди будуть шукати компромісні рішення. От, тому що вони, в принципі, мені так здається, завжди є традиція грати на пониження. От, наскільки є загроза, в принципі, такого отримати компромісне рішення? Звичайно, є. І в Штатах є дуже впливова частина і адміністрація експертів, які кажуть, ну давайте там дамо Україні зброю, хай вона залишається такою, як мілітаризованою. Хай вона стримує Росію, ну і слава Богу, що стримує, ми поки займемось Китаєм, і хай вона поступово дрейфує до Європейського Союзу. Наскільки ми взагалі суб'єктні? От станом на останні, не знаю, років 10-15, багато подій у світі, воно так довкола України так чи інакше відбувається. Але от наскільки ми суб'єктні в цій історії, якщо ми говоримо про світову дипломатію? Ми, звичайно, не визначаємо світові події, і те, що буде навколо нас, ми будемо спільно визначати з ключовими гравцями. Але без нас це вже не буде. І в цьому є наша суб'єктність. Мені здається, що одним з дуже важливих висновків, які зробив Захід, воно ще не зайшло остаточно, але поступово заходить, що українцям надягнути на голову все, що завгодно, неможливо. І досі багато хто нас не розуміє. От так, як Росію вони не розуміють, Китай вони розуміють непогано. Та і росіяни нас не розуміють, по-моєму. Ну і слава Богу, насправді. Вони хай собі навчаються, а от те, що Захід нас не розуміє, це проблема. Це проблема, оскільки ми-то йдемо в Захід і хочемо з ними бути і інституційно, і в НАТО, і Європейський Союз. І вони до кінця не розуміють, що це за люди, які там здатні стояти, для яких Україна, як вони вважали, пострадянська, щось неочікувано значить. І це абсолютно інша реальність. І це люди, які поважають свободу і справедливість. А звідки це у них? А що це у них там свобода? А чому у них бінарна ментальність? Не готові вони до козацьких республік? Не готові. І вони їх бояться. А якщо вони їх бояться, то вони, відповідно, будуть дивитися на нас і тягнути кота за хвіст. І на одного. Ще таке от цікаве питання на фіналочку. Коли замовкнуть громади, почнуть говорити дипломати, завжди кажуть. От, все одно у нас будуть якісь переговори. Як ви думаєте, вони будуть? Якими? По-перше, я не вірю в жодний варіант політичної домовленості щодо статусу з цією російською реальністю. Тобто ви означаєте, що вони можливі тільки після зміни російської реальності? Я вважаю, що переговори можливі до, а політична домовленість після. Угу. Я вважаю, що можна говорити про припинення вогню, можна говорити про якісь елементи стабільності, можна говорити про щось інше. Але досягти політичної домовленості, ну, по-перше, ну, подивіться на реальність. Як для України було б краще? Для України було б краще, звичайно, перемогти. В сенсі кордонів і в сенсі убезпечення себе від російської загрози. Якщо в цій війні, а війна не передбачена, будуть якісь паузи, то я вважаю, що заморозка... Чисткова чи там
повна, вона можлива без якихось політичних домовленостей. І якщо хтось піде на таку політичну домовленість, як на мене, це може розірвати країну. Подивіться на, я не хочу там називати, іноді там починають качати там корейський варіант чи інший. Ми просто не одна країна, щоб бути корейським варіантом. В тому та й справа. А подивіться тепер на Кашмір. Там була одна країна, як і ми. А багато чого, що відбувалося в кашмірському варіанті, воно має певні паралелі з нами. Назвемо це індо-пакистанський інцидент. Це забавно, окей. Тим не менше, от зараз ситуація шизофренічна. Ми вважаємо, що ми звільнюємо Україну відповідно до нашої Конституції. Росія після того, як вона там зробила зміни до Конституції, вважає, що ми зараз окупуємо частину Росії. Про що ми будемо говорити? І тому я вважаю, що з деяких питань переговори можуть бути. Вони можуть бути прямими, вони можуть бути непрямими. Посередники потрібні на цих переговорах? А ми цього не знаємо. Ми не можемо на це питання відповісти без того, щоб зрозуміти, перше, які умови. Зараз для цих переговорів умов немає. Але якщо вони виникнуть, тоді ми будемо визначатися, чи там потрібні посередники, про що вони взагалі будуть, на яких майданчиках, за яких умов, і тільки тоді ми можемо прийняти рішення. Ще багато було цікавих питань про, наприклад, про структуру світової дипломатії, як вона зміниться, але вона перезавантажиться. Якщо хочете мою думку, я одну фразу скажу, ага. Штучний інтелект світову дипломатію за 10-15 років змінить кардинально. Тут поставимо три крапку, колись інший раз поговоримо. Так, да, із задоволенням. Да, дякую дуже. З нами був Павло Клімкін, який очолював Міністерство закордонних справ України з 14 по 19 роки. І з ним ми поговорили про дипломатичні, політичні кризи і про виклики, які будуть чекати Україну на дипломатичному, не люблю це слово, фронті, дипломатичному напрямку. З вами також був Василь Самохвалов. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки, пишіть гарні коментарі або не дуже гарні, як вийде. Обов'язково все як, прочитаємо. Як піде. Як піде. Побачимось.